Вітаю, друзі, знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться у Києві. Ми на набережному шосе, тут у бік Подолу сталися одразу дві аварії, десь періодичністю години, як кажучи, навіть дві. Спочатку сталася ось ця аварія, це зіштовхнувся BMW та автомобіль Audi, як ви бачите, пошкодження надзвичайно серйозні, але, на щастя, тут ніхто не постраждав. Але можна припустити, що швидкість була шалена, лише погляньте на потрощений транспорт. Нам розповіли, що начебто попередньо ось так автомобіль BMW стояв ось тут, у крайній правій припаркований, і автомобіль Audi ось чорного кольору не помітив стоячу машину і влетів в неї. Бачимо, що обидві автівки опинились у відбійнику, але, як я вже говорила, благо, ніхто тут не постраждав. Поліцейські кажуть, що оформили цю аварію без постраждалих. Тут було і буквально через годину, чи через півтори, за 10 метрів стала ще одна аварія. Це два мерседеса та тролейбус. Ось там, на жаль, не обійшлось без постраждалих. Кажуть, що до лікарні потрапили четверо людей. Ось там позаду за автобусом є легковик «Мерседес». Кажуть, що він начебто оминав ось ці стоячі побиті автівки і хотів потрапити з першої смуги праворуч у середню. І таким чином вискочив перед тролейбусом. Тролейбус різко загальмував, а ось автомобіль, який їхав також «Мерседес» позаду тролейбуса, не встиг загальмувати. Таким чином легковик, зараз я вам покажу, які там пошкодження, б'є тролейбуса. Той, в свою чергу, відлітає ще один «Мерседес». Ось тут поліцейські кажуть, що не обійшлось, як я вже говорила, без постраждалих. До лікарні шпиталізували четверо людей. Наразі відомо, що одна людина – це з громадського транспорту. Ось, друзі, власне, цей «Мерседес», який рухався у лівій смузі, який не встиг загальмувати. Ну, тут бачимо не такі серйозні пошкодження. Це тролейбус. І ось ще одна автівка «Мерседес». Бачимо, ось тролейбус. Невеличка така тут вмятина. Тролейбус наздогнав «Мерседес». Я перепрошую, як ви себе почуваєте? Ви не травмувалися? Ні. А це з вашої автівки людей забрали до лікарні? Що? З вашого автомобіля? А ви хотіли перелаштуватися з лівої смуги, коли побачили ці стоячі побиті автівки, так? Ну, там дві машини побиті, так розумію, що ви хотіли перелаштовуватися. За автобусом не перестраховуватися. Потім я виїхав вже обганяти автобус. Почув поворот, зарані я бачив, що машина здалека. Порівнявся з ним, з автобусом, і удар. Удар, вони лівою стороною своєю вдарили мені вправу. Це автобус вже, так? У них тормозний путь дуже великий. Ви маєте на увазі того «Мерседеса» іншого, так? Так. Іншої автівки «Мерседес»? Так. А кого до лікарні забрали? Це з тролейбусу, так? Вам невідомо ще поки? Я не знаю, кого лікарні забрали, я сам їх. Ось, друзі, це версія водія «Мерседесу». Можна з вами поспілкуватися? Розкажіть, як сталася аварія? А хто вас постраждав? Кажуть, що начебто... А це вам дісталось в бік від якої саме? Це від тролейбуса вже? Чи від... Так, від тролейбуса. Ага. А ви в цей момент їхали в середній смузі? Лівий. Лівий. А тролейбус теж перелаштовувався в ліву, чи так, за носом? За носом. Після удару в тот «Мерседес» машину понесло і А, це ви в цей «Мерседес», так? Чи тролейбус?
Мерседес. Выстраивается Мерседес тот. Они были в средней полосе, потому что в левой полосе была авария. Стоит троллейбус, автобус, да. За автобусом стоит Мерседес. Мы ехали в левой полосе. Мерседес выстраивается под нас, подрезая нас. И фу, не успеваем просто затормозить, там не было. Ага, и вы уже в Мерседес, а цей Мерседес... Этот Мерседес врезается в тот Мерседес, этот Мерседес начинает вести. Тобто ще раз, ви саме в тролейбус, а тролейбус вже в Мерседес, чи як? Этот Мерседес. Ваш. Мерседес тот. Угу. Стояв, ну, вони їхали, ну, типу, за вот этим вот автобусом. Угу. Он подрізає нас, ми їхали в лівій полосі. І ми, ну, водитель тупо не мог уже тормозить, там физически не было тормозного пути. Врезается в тот Мерседес, этот Мерседес. От удара этот Мерседес несет в тролейбус. Ну, ага. А ви бачили, кого до лікарні забрали? Бо очевидці кажуть, що не забрали, ні? С этой аварии никого не забрали. Там еще одна авария, ну, может, с тех забрали. Кажуть, що там теж начебто, кажуть, що саме з вашої, але ви кажете нікого. Ні, у нас нікого. 4 чоловіка було. Зрозуміло, дякую вам. Ось, друзі, дізналась, що начебто до лікарні все ж таки нікого не забирали, але очевидці нам на місці сказали, що начебто приїхали чотири карети швидких і забрали людей постраждалих. Ну, всі деталі будемо з'ясовувати, звісно, вже у поліції. Варто сказати, що близько години був перекритий рух на набережному шосе у бік Подолу. Але поліцейські швидко оформили ДТП та відтягнули машини на у першу смугу. Ми залишаємося на місці, будемо ще спілкуватися з учасниками аварії, також з очевидцями, якщо ви залишились на місці, аби дізнатись більше подробиць, тому що ось спершу нам сказали, що автомобіль Audi начебто стояв припаркований тут у першій смузі, а BMW влетіло в нього на швидкості. А інші люди ж розповіли, що навпаки, що BMW стояв припаркований, а Audi попутня влетіла в нього, тому що не помітила автівку. Кажуть, що начебто у цій ДТП обійшлось без постраждалих. І щойно ми почули, що в іншій ДТП, яка стала буквально через годину, але за 10 кроків, теж обійшлось без постраждалих. Там учасниками автопригоди став тролейбус та два легкових Мерседеса. Кажуть, що один із легковиків оминав цей побитий транспорт і, власне, підрізав спочатку один Мерседес, а потім вже влетів в тролейбус. Більш детально ви зможете дізнатися о 19-й на телеканалі ЧП-інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація в публікаціях нашої інстаграм-сторінки, а також нашого телеграм-каналу. Будьте обережними, на все добре.